Значить, герметизація фісур, або ще іншими словами можна сказати, ізоляція – це один з найрозповсюдженіших напрямків патогенетичної профілактики карієсу. Значить, патогенетичної і екзогенної. Да, тому що це герметизація фісур – це безпосередній вплив на зуби, які нещодавно прорізались. Значить, це найчастіше використовуємий метод, який забезпечує достатньо високу ефективність при оцінці результатів розповсюдження і інтенсивності карієсу. Значить, знову ж таки, так як карієс зубів є найпоширенішим патологічним процесом серед людства, то відповідно і дуже довго шукали стоматологи метод, як запобігти його виникненню в дитячому віці. Чому я говорю в дитячому віці? Ну, окрім того, що профілактика взагалі зорієнтована на дитячий вік, так і ще і герметизація фісур проводиться для зубів і тимчасового, і постійного прикусу, звичайно, для тих, які анатомічно мають фісури, в перші декілька років після прорізування. Ну, якщо бути конкретною, ми далі про це поговоримо, але забігаючи наперед, скажу, що перший рік, рік з половиною після прорізування цей метод екзогенної профілактики актуальний. Ну і так як карієс – це найпоширеніша стоматологічна проблема, на його лікування йде до 10% коштів, що виділяється на фінансування охорони здоров'я в цілому. Тобто ви можете з цих цифр зрозуміти, наскільки це значний фінансовий вклад для держави, тому що тільки на лікування карієсу 10% йде, це високі цифри. Ну і для того, звичайно, щоб все ж таки економічно вигідно було лікування карієсу, треба запобігати максимально його виникненню. Значить, за даними, знову ж таки, Всесвітньої організації охорони здоров'я, до якої ми з вами постійно звертаємося, тому що, в принципі, профілактика, це я вам говорила, така загальна або глобальна, навіть буде правильніше сказати, проблема або напрям в забезпеченні здоров'я людства. І тому все ж таки орієнтуємось ми завжди на дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Так от, 57-67%, ну, це такий розбіг, тому що все ж таки Всесвітня організація охорони здоров'я охоплює великий контингент. От, і знову ж таки є таке поняття, як погрішність, тому що при великому контингенті одразу закладаються умови того, що не всі підлягають обстеженню. Тобто не всі школярів можна охопити за рахунок профілактичних або епідеміологічних обстежень. Значить, основний приріст інтенсивності карієсу і його швидке прогресування доводиться на період 1,5-2 роки після прорізування постійних зубів. На вік 6 та 7 та 11-13 років, коли мінералізація постійних зубів ще не завершена. Значить, ми з вами говорили про те, що після прорізування зуби продовжують мінералізуватися або формуватися впродовж років. Якщо ми говоримо про постійні зуби, то постійні зуби, які мають один корінь, формуються протягом 3 років після прорізування, і мінералізація емалі коронкової частини продовжується теж у цей період. Да, більш інтенсивно вона продовжується якраз після прорізування, от ці перші 1-2 роки.
Але все рівно вона ще продовжується, аж поки не сформується корінь і аж поки не сформується періодонт. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо про постійні зуби, які мають два або три корені, це якраз і є моляри, ну і перші верхні премоляри, то такі зуби формуються після прорізування впродовж 5,5-6 років. Мінералізація емалі продовжується увесь цей час. Але найбільш інтенсивно все ж таки вона відбувається саме в терміни 1-2 роки після прорізування. І при цьому каріозні порожнини у 90% випадків локалізуються на жувальних поверхнях. Тому що фісури, як ви знаєте, це є анатомічною складовою саме жувальних поверхонь, саме зубів, які мають два і більше горбки. Тобто це премоляри, якщо ми говоримо про постійний прикус, і моляри верхньої та нижньої щелеп. Значить, ну давайте трішки ми з вами згадаємо, що про процес мінералізації емалі. Значить, ну, по-перше, трішки ми повернемося до початку формування емалі ще внутрішньої утробному періоді, яка починається, і до після народження дитини, до прорізування мінералізація емалі все рівно відбувається, коли зуби знаходяться на стадії внутрішньолипного розвитку. Значить, тому процес мінералізації емалі починається задовго до прорізування зубів. Негайно після прорізування і протягом наступних 2 років мінералізація зубів протікає досить швидко, максимальними темпами. Потім настає її уповільнення. У процесі дозрівання емалі відбувається спочатку швидке, а потім все більш повільне насичення емалі макро- і мікроелементами. До складу емалі входять гідроксіапатити, фторапатити, карбоксіапатити, хлорапатити. Тобто це ті апатити, які найбільше представлені у складі, у структурі емалі. Значить, для емалі незрілого зуба характерна велика пористість і менша щільність упаковки кристалів. У незрілій емалі міститься менша кількість фторапатитоподібних кристалів, які менш розчинені в кислотах, ніж гідроксіапатити, що робить її більш вразливою для кислот. Ну, по-перше, одразу давайте з вами розберемося, чому саме гідроксіапатити більше в незрілій емалі. Тому що все ж таки кальцій – це той макроелемент, який складає основу всіх мінералізованих структур організму. Емаль не є виключенням, тому що вона теж відноситься до мінералізованих структур організму. І так як це основний елемент, який є складовою кристалів, то, звичайно, емаль цим елементом насичується на початку і максимально. Потім вже до емалі в меншій кількості, звичайно, тому що все ж таки гідроксіапатит – це такий структурний компонент емалі. На другому місці стоїть фторапатит і так далі, і тому подібне. Тобто це два основних типи апатитних кристалів. І так як все ж таки кальцій – це основа мінералізованих структур, то, звичайно, гідроксіапатитів, компонентом будови яких є саме кальцій, їх буде більше. І на початку мінералізації емаль в основному буде все ж таки складатися саме з кальцієвих апатитів. Фторапатитів менше, і вони більш повільно формуються в емалі. Проте вони все ж таки є, як я вже сказала, як ви можете прочитати на слайді, все ж таки вони є більш міцними, вони є більш стійкими для впливу зовнішнього, ну, мається на увазі в першу чергу зовнішнього впливу з боку порожнини рота безпосередньо. От. І плюс емалі швидше можливо приєднати саме фтор
як елемент, аніж кальцій, тому що все ж таки фтор є більш реакційно спроможнім елементом у порівнянні з кальцієм. І тому на цьому, скажімо так, було засноване заснований такий профілактичний захід, як фторування питної води, фторування засобів для індивідуальної гігієни. Це вже згодом зрозуміли, що фтор у надмірних кількостях все ж таки викликає перенасичення мінералізованих структур в організмі, не тільки зубів, фтором, що призводить до розвитку гіпопластичних процесів, так званого флюорозу. Але на початку, коли карієс – це взагалі була дуже велика проблема серед людства, це десь до половини минулого століття, то за рахунок фтору все ж таки вирівняли оцей баланс макроелементів в організмі людини, але все ж таки потім дійшли до висновку, що він використовується більше як тип екзогенної медикаментозної профілактики, і використовувати його можна курсово. Це щодо складу емалі, до складу апатитів, ви, будь ласка, зверніть увагу на слайди, хто слухає лекцію і дивиться на екрани, ви бачите структуру емалі. Структуру назрілої емалі – це дані електронної мікроскопії, це фотографії отримані від досліджень емалі під електронним мікроскопом. Ви можете бачити, що незріла емаль дійсно у складі своєму містить великого діаметру так звані пори, тому що мінералізація емалі ще відбувається, призми ще формуються, і от ви можете бачити такі вже мінералізовані структури емалі. Це впорядкована зона гідроксіапатитів або призмова емаль, але все ж таки ще емаль після прорізування дозріває, і про це треба пам'ятати. І для того, щоб вам було веселіше і більш зрозуміло, ще одна така порівняльна мікрофотографія, структура емалі, яка мінералізується ще в процесі мінералізації, і структура емалі, яка вже зріла. Я думаю, що тут різниця одразу всім непомітна, навіть, як то кажуть, неозброєним оком. Тобто ви бачите, наскільки менше неорганічних компонентів в емалі одразу після прорізування і на етапі, коли вже повністю всі частини зуба сформовані і емаль вже називається зрілою емаллю. До речі, з правого боку, там, де на мікрофотографіях зображена незріла емаль, ви бачите відображення, скажімо так, процесу мінералізації, і з лівого боку, де вже показана емаль зріла, ви вже бачите, це от максимально можливе насичення неорганічними речовинами емалі. І вже от на цьому етапі мінералізація закінчується і починається процес ремінералізації. Тобто в незрілу емаль продовжують поступати неорганічні елементи для того, щоб структура її стала повноцінною. Це насичення, мінералізація, це насичення емалі неорганічними компонентами. А якщо ми говоримо про насичену емаль, вже зрілу емаль, то ремінералізація – це повторне надходження в емаль неорганічних речовин для того, щоб був макроелементний, скажімо так, баланс в емалі, і для того, щоб не відбувалось незворотньої демінералізації, тобто для того, щоб не розвивався карієс. І знову ж таки, емаль людини зріла, це якраз і є, зараз я показую на екрані, це якраз і є призмова емаль, і от такі, якщо ви придивитесь уважно,
то навіть так призма вона не гомогенна і нерівномірна, тому що ви бачите, да, що це отакі от впорядковані кристалічні структури. Або кристали гідроксіапатитів мікроскопічні, але їх дуже-дуже багато, і вони формують отаку структуру емалі. Тобто у зрілій емалі ви бачите, що мікропростори, вони звичайно існують. Тому що на цьому і заснована проникність емалі, як головна її властивість. Але все ж таки їх небагато, і діаметр цих мікропросторів так, теж дуже-дуже маленький. Це я, ці приклади вам будови я навела для того, щоб вам більш було зрозуміло, що таке герметизація, навіщо вона потрібна і наскільки вона доцільна. Значить, механізм методу герметизації полягає в ізоляції фісури в період дозрівання емалі шляхом створення фізичного бар'єру, як ви можете побачити на малюнку, який перешкоджає попаданню в ретенційні ділянки емалі в місто ротової рідини. Ну, по-перше, ретенційними ділянками емалі є фісури і природні заглиблення. Але все ж таки в природні заглиблення вони не такі, скажімо, глибокі, як фісури. І давайте з вами дізнаємося, звідки беруться ці такі структурні частини на поверхнях зубів. Ну, якщо згадати мінералізацію або напрямок мінералізації емалі, то вона починається ще в внутрішньоутробному періоді, знову ж таки, і починається вона з верхівок горбків. Спочатку мінералізуються верхівки горбків, потім починають мінералізуватися кати горбків, гребені горбків, і аж потім ці горбки, кожен горбок мінералізується окремо. І при їх злитті під час мінералізації формуються фісури, такі заглиблення. Тобто це зона, яка розвивається під час формування зуба і яка представляє собою зону злиття горбків. Насправді кожен горбок – це окрема частина в структурі зубів, які мають горбки. Якщо ми говоримо про ікло, то це зуб, який в принципі складається з одного горбка, а якщо говорити про премоляри і моляри, то це структури, які складаються з двох та більше горбків. Так, для досягнення найбільшого ефекту герметизацію рекомендують проводити відразу після прорізування зуба або протягом 1,5 року після прорізування. Ну, тобто це максимальні терміни 1,5 рік. Ну, вважається, що герметизація проводиться чим раніше, тим більшу ефективність вона має. Але допускається герметизація фісур навіть після 1,5 років після прорізування. На даному слайді ви можете побачити усередині терміни проведення герметизації. Знову ж таки, чому вони усереднені? Тому що ми з вами говорили про наявність індивідуального розвитку, особливості індивідуального розвитку. І треба пам'ятати, що прорізування зубів все ж таки варіює. Якщо ми говоримо про прорізування тимчасових зубів, то воно навіть може, як то кажуть, в порівнянні двох індивідуумів розходитися навіть у 5 місяців. Те й саме відбувається з прорізуванням постійних зубів також. Да, тому завжди, коли ви бачите якісь терміни, то ви завжди розумієте, що це усереднені значення. І якщо ви приймаєте рішення про необхідність герметизації фісуру у якогось конкретного пацієнта, то вам особливо треба враховувати індивідуальні терміни прорізування зубів.
Значить, для перших постійних молярів це 6-7 років, для премолярів це 10-11 років, і для других постійних молярів це 12-13 років. Треті постійні моляри, вони не враховуються ані в термінах прорізування, а й, в принципі, в усередніх термінах проведення герметизації. Хоча, якщо у підлітка прорізались і треті постійні моляри, якщо вони прорізались в зубних рядах верхньому та нижньому, якщо ви бачите, що прорізування типове, немає ніякої дистопії, немає ніякої ретенції цих третіх малярів, якщо їм достатньо місця, то герметизація фісур третіх малярів за цих умов, які я назвала вище, може проводитись, звичайно, так само, як і для перших, і для других малярів. Це такий нюанс, який необхідно пам'ятати. Ну і, звичайно, якщо треті моляри прорізуються у підлітка, таке теж буває, хоча часто вони прорізуються все ж таки в більш дорослому віці. Але вони мають якесь неправильне положення в зубних рядах, вони мають зміщення у якісь там мезіодістальну, наприклад, або трансверзальному напрямку, то, звичайно, ніякої герметизації, навіть якщо частина коронки прорізалась, ви не проводите. Значить, для визначення показань до герметизації і при виборі методики необхідно ретельно дослідити оклюзійну поверхню з метою визначення форми, глибини, розміру фісур, наявності осередкової демінералізації емалі, пігментації карісу. Да? Ну, якщо ви спитаєте, навіщо так детально проводити обстеження жувальної поверхні для того, щоб провести герметизацію фісур, то треба згадати про те, що мінералізація після прорізування відбувається виключно з ротової рідини. Інших шляхів мінералізації не існує для емалі після прорізування. З огляду на це треба дуже чітко розуміти, що як тільки ви ізолюєте фісуру від зовнішнього середовища, а конкретно від ротової рідини, а основний критерій коректної герметизації – це саме повна ізоляція або повне герметичне відокремлення фісури від зовнішнього середовища. Так от, треба пам'ятати, що в цьому зовнішньому середовищі все ж таки є ротова рідина, яка є єдиним джерелом для насичення емалі органічними речовинами. І з огляду на це вам треба дуже детально дослідити фісуру і обґрунтувати необхідність герметизації. Чому обґрунтувати? Тому що ви після герметизації, знову ж таки, якщо вважати, що герметизація пройшла коректно за протоколом, ви ізолюєте фісуру від ротової рідини. І її ступінь мінералізації залишиться на тому рівні, на якому ви її закрили від зовнішнього середовища. Це треба дуже чітко для себе розуміти. І коли ви приймаєте рішення про герметизацію, знову ж таки, необхідно детальне обстеження фісури. Герметизація фісур – це хоч і є найпоширеніший метод профілактики, екзогенної. Але все ж таки він не показаний всім без розбору. Тільки після детального вивчення поверхні жувальної, тільки після детального обстеження ротової порожнини, тільки після визначення, знову ж таки, індексів гігієни, можна робити висновок або приймати рішення про необхідність герметизації. І ще раз я акцентую увагу на тому, що це необхідно зробити, що герметизація – це не панацея від карієсу. Тобто 100% результату герметизація не дає.
Але є показання до герметизації, про які ми з вами будемо говорити трішки вище. І у кожного лікаря, стоматолога повинно бути розуміння того, що треба зважити всі за і проти. І, як то кажуть, тільки в цьому випадку приймати рішення про герметизацію. Значить, щодо фістур. Повернемося до фістур, повернемося до обстеження. Фісури – це достатньо індивідуальна за глибиною і за формою частина жувальної поверхні. Да? І у різних людей і глибина, і форма фісур буває різною. Так от, глибина коливається від 0,1 міліметра, і вона може аж досягати 1 міліметра, 1,2 міліметра. Значить, фісури мають такі структурні компоненти, зараз я вам їх на наступному слайді детально покажу, як дно, гирло фісури і стінки фісури. Тобто ширина фісури на дні коливається від 0,1 до 0,2 міліметрів. Ширина в гірлі, вона може бути взагалі не візуалізуєма за допомогою ока, тобто від 0,005 до 1,5 міліметра. Тобто це гирло, яке ви можете побачити візуально. От, і товщина емалі на стінках фісури, вона варіює від 1 мм до 0,5 мм. Для того, щоб це все візуалізувати, зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Да, тут показано 4 типи, найрозповсюджені типи фісур, які зустрічаються у людини. Значить, перший тип фісур – це воронкоподібна фісура. Ще ви можете в літературі зустріти на таку назву, як U-type. Це відкрита фісура. Значить, вона повністю відкрита, скажімо так, для ротової рідини. І ніяких перешкод на шляху ротова рідина, поверхня емалі для такої фісури немає. Оця от воронкоподібна фісура, яка показана на першій фотографії, це найкращий варіант фісури для подальшої мінералізації після прорізування. Значить, наступний тип фісури – це конусоподібна фісура або V-type. Ви можете побачити, що вона теж відкрита. От, але є один нюанс, дно фісури, воно загострене. І от саме от в цій зоні дна фісури, ротовій рідині, ну, трішки важко, скажімо так, проникнути для того, щоб відбувалася повноцінна мінералізація. Хоча знову ж таки, гирло фісури, ось воно. Да, це відстань між стінками фісури, а стінки фісури – це і є гребені і скати горбків. Широка вона, відкрита, але ж знову ж таки, якщо ми порівнюємо з воронкоподібною фісурою, да, то тут відкрите дно, воно таке гладеньке, пологе і тому без перешкод ротова рідина проникає. Якщо ми говоримо про цю от конусоподібну фісуру, то все ж таки при всіх тих самих характеристиках, як і воронкоподібної фісури, бачите, що вона більш глибока, і все ж таки є питання щодо повноцінного проникнення ротової рідини у цю зону саме дна. Ці два типи фісури відносяться до так званих відкритих фісур. І ще є, існують два типи. Це краплеподібна фісура, її називають ще I-type.
І поліпоподібна фісура, IK type фісури – це найнесприятливіша будова фісури для мінералізації. І, значить, краплеподібна фісура і поліпоподібна фісура відносяться до так званих закритих фісур. Ви бачите, що, по-перше, глибина фісури значна. І у варіанті з краплеподібною фісурою, і у варіанті з поліпоподібною фісурою. Тобто це фісура глибока. До того ж, ви бачите, що є певне звуження у гирла фісури, і при I-тайпі, і при IK-тайпі фісур. Більш того, що у поліпоподібної фісури ще є певне таке, скажімо так, потовщення фісури в зоні дна. Ось воно дуже добре показано на слайді. Я вам ще додатково показую його за допомогою указки. Тобто тут зрозуміло, да, що за рахунок глибини фісури, за рахунок того, що гирло фісури вузьке, а при поліпоподібній фісурі ще є таке от потовщення в зоні дна, ротові рідини з неорганічними компонентами, дуже важко проникнути у цю зону. І мінералізація закритих фістур, вона відбувається дуже-дуже повільно. Вона у будь-якому разі буде відбуватися, але вона відбувається дуже-дуже повільно, і необхідна умова закритих фістур і їх максимально можливою повноцінною мінералізації – це ідеальна гігієна порожнини рота. Якщо пацієнт або людина, там, дитина, не може забезпечити і ідеальну гігієну порожнини рота, то, звичайно, от такий тип фісур, він і буде, ну, такою другорядною причиною виникнення карієсу. І карієс, тобто демінералізація, буде виникати в першу чергу в тих зонах, в яких неможлива швидка повноцінна мінералізація після прорізування. І одразу, що, який висновок треба зробити, що потрібно зрозуміти, що такий відкритий тип фісур, особливо воронкоподібну фісуру, не треба герметизувати. В даному випадку, якщо на таку відкриту фісуру нанести герметик і ізолювати її від ротової рідини, це призведе до зупинення мінералізації. І все. Ніяких інших результатів ви не доб'єтесь. Тому відкриту от таку воронкоподібну фісуру не герметизують. В принципі, і конусоподібну фісуру не герметизують також, тому що ви за допомогою ручних інструментів можете оцінити стан дна фісури і при воронкоподібній, і при конусоподібній фісурі. В принципі, ніяких додаткових методів обстеження використовувати не треба, і оцінити наявність або відсутність демінералізації ви можете швидко, просто, і ніякий герметик не може замінити природню мінералізацію шляхом насичення емалі макроелементами з ротової рідини. Наступний випадок, коли фісури глибокі, коли вони закриті, значить, ротова рідина у будь-якому випадку вона буде потрапляти в такі фісури. Я вам вже про це говорила. Мінералізація при такій будові фісур, вона буде, звісно, проходити, але дуже повільно. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що ротова рідина складається не тільки з неорганічних компонентів, вона складається ще й з інших компонентів, таких як мікроорганізми і продукти їх життєдіяльності, там епітеріальні клітини, от, і так далі, таке інше, навіть там мікроскопічні залишки їжі,
у вигляді вже речовин, таких як там, наприклад, білки, вуглеводи, вони теж є складовими ротової рідини. І от всі ці компоненти ротової рідини, окрім неорганічної складової, будуть потрапляти в таку фісуру. Ну і ви бачите, да, з будови витікає те, що очищення такої фісури, воно дуже утруднене. Я зараз говорю і про природні самоочищення поверхні зубів за допомогою певних продуктів харчування, і про додаткове очищення під час проведення особистої індивідуальної гігієни, тобто під час чищення зубів. В таку фісуру потрапляють компоненти ротової рідини, але вийти з неї або очиститись такої, такій фісурі дуже-дуже важко. Тому, якщо ви стикаєтесь, як мінімум, з закритими фісурами, от тільки в цьому випадку повинно вставати питання про доцільність і необхідність герметизації. Значить, попередній слайд, або оцей, який я зараз повернула, це був шлів зуба, це шлів реальних зубів і реальна будова фісури. Ну і плюс такі самі фісури ми з вами можемо побачити на скануючій електронній фотографії, да, після проведення дослідження за допомогою електронного мікроскопа постійних малярів. Да, от ви можете побачити варіант відкритої фісури, повністю, в якої немає ніяких в зоні дна, ніяких там заглиблень додаткових. От. Ви можете побачити от таку воронкоподібну фісуру. Вона може бути без видимих таких явних заглиблень в зоні дна. Ось тут, як на фотографії, яка позначена літерою B, отака от темна частина або темна зона, вона показана. Це таке заглиблення закрите для ротової рідини. Ось дно фісури. Зараз на ньому стоїть моя кулька червона або указка. І під вже лінією дна, яку ви можете побачити або яка візуалізується, є таке заглиблення, яке не стикається майже з зовнішнім середовищем, тобто з ротовою рідиною. І от ще варіант фісури C, це така от I-type фісури, вона глибока. Тобто ви бачите, що тут фісура не глибока, воронкоподібна і конусоподібна фісура, вони в принципі не глибокі. Інші два типи фісури, вони глибокі. І знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Ви можете побачити візуально фісуру або стан фісури до гирла. От на гирлі зараз я поставила указку або червону крапку. Це гирло, тепер я убираю цю червону крапку, і ви бачите від гирла фісури ще яка відстань до дна фісури. Оця відстань від гирла до дна, вона теж майже закрита від зовнішнього середовища, вона закрита від ротової рідини. Ну і ось варіант теж глибокої фісури, але при цьому варіанті все ж таки ви бачите, що гірло достатньо широке. І для такої фісури є шанс, що мінералізація все ж таки буде проходити, знову ж таки, при дотриманні правил особистої гігієни, при дотриманні правил харчування для природного самоочищення. У такої фісури є шанс мінералізуватись. Тобто з цих чотирьох фотографій, які були проведені за допомогою скануючої електронної мікроскопії, вибачте, не проведені, а зроблені, от ви можете побачити, які є фісури і які вони насправді. І от ви бачите зону, яка якраз візуалізується при дослідженні. Ось вони всі ці зони, вони показані, це верхній кут для кожної з цих фісур.
Так, ну і ще, знову ж таки, на шліфі це вже різні типи фісур, окрім того, що вони діляться на два види відкриті-закриті і на чотири типи, які я вам детально показала і про які я вам розказала. Є ще такі варіанти типів або підтипів, і от я максимально ж якраз на фотографії хочу до вас донести якби цю інформацію. От. Воронкоподібні фісури, ще раз, відкриті, і називають їх карієс-резистентними. Знову ж таки, за рахунок можливості самоочищення або очищення, і за рахунок повноцінного надходження або надходження ротової рідини, або повноцінного доступу, навіть так буде правильніше сказати, ротової рідини. Відкриті фісури добре мінералізовані, і в них не затримуються ані харчові залишки, от, ані компоненти ротової рідини через вільні омивання ротовою рідиною. Значить, компоненти ротової рідини маються на увазі ще епітеліальні клітини, да, які теж в достатньо великій кількості вміщуються в ротовій рідині. І якраз у ці епітеліальні клітини, які дисквамують, вони є основою зубного нальоту або морфологічним білковим субстратом для формування зубного нальоту. І навпаки, конусоподібні фісури, вони мінералізуються теж за рахунок ротової рідини, але при такому варіанті будови фісури з'являються умови для затримки їх мінералізації або уповільнення їх мінералізації, затримки харчових залишок та утрудненого самоочищення. Тобто, знову ж таки, якщо ви стикаєтесь з фісурами, які відкриті, то я це не устану повторювати, вони не підлягають герметизації. Значить, краплеподібні фісури, от їх ще варіанти, це підтипи отих краплеподібних або поліпоподібних фісур. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. От, вони найменш карієс-резистентні, або можна іншими словами сказати, вони карієс-нерезистентні зовсім. І тільки за певних умов це не означає, знову ж таки, я хочу звернути вашу увагу на те, що навіть якщо у людини діагностуються, так можна сказати, глибокі краплеподібні або поліпоподібні фісури, це не означає, що в таких фісурах 100% буде розвиватися карієс після прорізування. Тому що карієс – це мультифакторний процес, ми з вами говорили про це вже. І не тільки конкретно, це додаткові фактори будови фісури, це додаткові другорядні фактори, які можуть при наявності інших основних факторів, які викликають карієс, теж усугубити, можна сказати, процес. Але це не основна умова для виникнення карієсу, і це не основний етіологічний фактор. Це важливо розуміти. І знову ж таки, повертаючись до початку лекції, пам'ятаємо про те, що дослідити фісуру перед прийняттям рішення про герметизацію обов'язково потрібно. Значить, повертаємось тепер до краплеподібних та поліпоподібних фісур. Процес мінералізації після прорізування йде повільніше, але він йде. Акцентую вашу увагу на цьому. Фісури тривалий час залишаються гіпомінералізованими і піддаються дії каріесогенних чинників. Ну, вони більш швидше піддаються дії каріесогенних чинників, тому що, в принципі, ми з вами пам'ятаємо, що дії зовнішнього середовища, дії каріесогенних чинників піддаються всі фісури і взагалі поверхні зубів. Хочемо ми цього чи ні. От. І знову ж таки,
тривалий час залишаються гіпомінералізованими, але при наявності високого рівня соматичного здоров'я у людини, при дотриманні правил гігієни, при раціональному харчуванні, яке включає в себе і продукти, що сприяють самоочищенню поверхонь зубів, і отакі фісури, вони закінчують свою мінералізацію. Але якщо ми говоримо, що мінералізація емалі зубів та проходить через 5,5 там 6 років у багатокореневих зубів після прорізування, от, то у таких зубів, які мають такі заглиблені фісури, поліпоподібні або краплеподібні, мінералізація, вона триває мінімум 6 років після прорізування. Але все ж таки за певних умов вона пройде. І фісури оці мінералізуються. Це теж важливо, дуже важливо розуміти, в першу чергу для того, щоб не нашкодити. Ви повинні розуміти, що ізоляція фістур, якщо немає показання до її проведення, вона шкодить мінералізації. Я сподіваюся, що всі це почули або почують, хто зараз не слухає лекцію, а буде її, наприклад, слухати в записі. Так, тепер щодо цілей герметизації. Значить, це перше. Мета – це створення на поверхні зуба фізичного бар'єру для каріесогенних факторів. І по-друге, при наявності в складі герметика активних іонів, мінералів надання ремінералізуючої дії на емаль в ділянці фісури. Одразу, значить, щодо цієї ремінералізуючої дії на емаль в ділянці фісури. Це є такий, скажімо, момент. Але ця ремінералізуюча дія, вона, щоб ви одразу розуміли, вона виключно поверхнева. І це не встроєння, наприклад, іонів фтору у кристали фтороапатиту. Це просто буде таке на поверхні емалі певна концентрація, на поверхні емалі фісури певна концентрація іонів фтору. Оце мається на увазі ремінералізуюча дія. Вглиб фісури, вглиб емалі з герметику іони не проходять. Я сподіваюся, що ви всі це почули, почуєте і головне зрозумієте. Тепер показання для використання герметики. Значить, дивимось уважно. Це початковий карієс без ознак його стабілізації. Пояснюю. Початковий карієс – це демінералізація або каріозний процес, який виникає в межах емалі, протікає без утворення порожнини і може мати зворотній характер. Тобто мінералізація, демінералізація, вибачте, може зупинитись. Якщо немає ознак його стабілізації, тоді це показання для герметизації. Значить, стабілізація при початковому карієсі або ознаки стабілізації при початковому карієсі – це зміна кольору зони демінералізації. Якщо початковий карієс, який тільки щойно почався, він має таку, оця зона має таку шурохувату поверхню, білий колір, світліший, скажімо, відтінок, аніж зона інтактної емалі, то при стабілізації процесу навпаки відмічається потемніння зони початкового карієсу. Ну і, звичайно, вона повинна стати гладкою, поверхня, я маю на увазі. Якщо ознак стабілізації немає,
значить тоді це показання для герметизації. Якщо ознаки стабілізації є, герметизацію не проводять. Далі, прогресування карієсу у вигляді збільшення розмірів вогнища ураження. Ну, це мається на увазі, знову ж таки, прогресування початкового карієсу в першу чергу, тобто ще до появи порожнин. Наступне показання – це прояви ознак ерозії поверхні або мікропорожнин в емалі. Порожнина не повинна проникати в дентин, плюс пацієнта повинні відмічатись або визначатись незадовільна гігієна порожнини роту. Або пацієнт має високу інтенсивність карієсу і множинні ураження зубів карієсу. Я думаю, що пояснювати третє показання не треба. Тобто все написано чітко. Четверте – це положення зуба поза оклюзії з антагоністом. От що це означає? Ну, наприклад, є такі варіанти, коли якісь аномалії прикусу. Да? Це перше. Коли зуби, жувальна поверхня, наприклад, нижнього першого моляру, не контактує або частково контактує з жувальною поверхнею першого верхнього моляру і другого верхнього премоляру. Такий варіант може теж бути. Або коли, наприклад, є варіант вродженої часткової або первинної адентії, коли не прорізується зуб антагоніст, тому що він не заклався за якихось там причин. Ми зараз їх не розглядаємо. Коли немає зуба антагоніста, то природні самоочищення під час прийому їжі неможливе. А індивідуальна гігієна або очищення зубів, або додаткового очищення недостатньо. І в цьому випадку от такі зуби поза оклюзії придатні до герметизації. Або це показання до герметизації. Ну і далі п'яте показання – це нещодавно прорізані зуби з глибокими і вузькими фісурами. Тобто ви бачите, да, що інтактні фісури, відкриті фісури – взагалі не потребують герметизації. Я намагаюсь постійно на це звертати вашу увагу, тому що дуже часто чомусь всім здається, і стоматологам в першу чергу, що як тільки зуби у дитини прорізались, одразу треба герметизувати фісури. І така тенденція, вона була упродовж декількох десятиріч, але це вже, можна сказати, в далекому минулому. По-перше, герметизація має – це стоматологічна маніпуляція. І герметизація, як будь-яка стоматологічна маніпуляція, потребує показань. Це треба взагалі запам'ятати кожному з вас, що будь-яке втручання стоматологічне, будь-яка стоматологічна маніпуляція обов'язково потребує показань. Якщо показань немає, якщо стоматологічна маніпуляція не обґрунтована, значить вона недоцільна, значить ви провели її помилково. А це буде говорити про вашу некомпетентність. І герметизація фісур так само потребує дуже-дуже детального обстеження пацієнта, ну, зубів пацієнта, детального визначення гігієнічного індексу, знову ж таки, інтенсивності карієсу, стоматологічного анамнезу пацієнта. І тільки в цьому випадку ви приймаєте рішення про герметизацію. Ну і ще один такий нюанс, що можлива герметизація фісур, знову ж таки, за наявності показань, які зараз перед вами на екрані, ще до повного прорізування коронки зуба. Що це означає до повного прорізування? Коли
прорізалась тільки там частина коронки або тільки жувальна поверхня. У такому випадку, якщо є показання вище перераховані, можна не чекати, коли коронка зуба проріжеться повністю, можна одразу проводити герметизацію. Знову ж таки, виключно за показаннями. Ну, якщо є показання, то я думаю, що на третьому курсі ви вже всі розумієте, що є і протипоказання. Будь ласка, я вас от прошу на них теж звернути свою увагу. Значить, протипоказання до герметизації – це відсутність виражених фісур, ямок на жувальній поверхні зуба або природних заглиблень. Далі, це наявність каріозної порожнини на контактній або жувальній поверхнях зуба. І це гарна гігієна порожнини рота. Да? Ну, значить, понятно, з першим протипоказанням, я думаю, питань ніяких у вас не виникне щодо другого протипоказання. Якщо вже є каріозний процес на конкретному зубі, то герметизація фісур не проводиться, тому що резистентність емалі у конкретного пацієнта або карієс-резистентність, вона вже знижена. І якщо забрати доступ ротової рідини до фісури в даному випадку, якщо, наприклад, каріозна порожнина на контактних поверхнях існує, а на жувальній ще ні, та, якщо забрати доступ ротової рідини, то під герметиком високий відсоток виникає ризику виникнення карієсу. Тому вже в цьому випадку, якщо зуб вже вражений карієсом, герметизація не проводиться. І третє протипоказання – це гарна гігієна порожнини рота. Якщо у дитини гарна гігієна порожнини рота, якщо при обстеженні стоматологічному не визначено на поверхнях зубів зубного нальоту, да, то герметизація фісур недоцільна, тому що, знову ж таки, ви зважуєте за і проти, і пам'ятаєте, що разом з відокремленням фісури від ротової рідини ви її ізолюєте від природнього джерела мінералізації. Я вже сподіваюся, що я стільки раз це повторила, що ви це запам'ятаєте і в своїй майбутній практиці, можливо, ви не будете дитячими стоматологами, можливо, ви не будете займатися безпосередньо профілактичними заходами і приймати участь в епідеміологічних дослідженнях, але все ж таки герметизацію фісур, я думаю, що провести вам хоча б один раз за свою практичну діяльність буде потрібно. І знову ж таки, якщо потрібно, то треба розуміти доцільність необхідність показання і протипоказання до цієї маніпуляції. Значить, з цим я думаю, що ви розібралися, і тепер ми переходимо до того, яким же чином не помилитись. Значить, всі ми розуміємо, що, наприклад, у випадку з фісурами, навіть тими ж конусоподібними, які я вам показувала на шліфі зуба, які були досліджені за допомогою електронного мікроскопа, що навіть така от конусоподібна фісура, вона може мати такі заглиблення, які відходять від дна фісури. І ані за допомогою ручного зонда, навіть якщо він має тонку робочу поверхню і загострену, ані за допомогою візуального обстеження, тактильно відчуттів, наприклад, при зондуванні, неможливо оцінити справжній стан, справжню глибину і там наявність, наприклад, оцього заглиблення. Для цього існує пристрій, що визначає каріозний процес на початковій стадії, і точність його становить 98%.
Ну, тобто ступінь демінералізації, я ж кажу, дуже важко може бути оцінити, і тому от є такий спеціальний зонд або така ручка-зонд, якщо дослівно перекладати, от, яка дозволяє визначити демінералізацію або ступінь демінералізації. Це додатковий, звичайно, метод обстеження. Починаєте ви обстежувати фісуру у будь-якому разі з візуального огляду і зондування за допомогою ручного інструменту. Але якщо фісуру ви діагностуєте закриту або навіть відкриту конусоподібну, будь ласка, ви можете використовувати отакий от пристрій. Знову ж таки, він вам допоможе не помилитися з необхідністю закривати фісуру і обґрунтувати подальшу герметизацію. Плюс обов'язковий момент, що навіть обстеження поверхні задля прийняття рішення про герметизацію, поверхні мається на увазі молярів або премолярів, проводиться після очищення поверхні. Це дуже-дуже важливий момент, про нього треба пам'ятати. Незалежно від стану гігієни порожнини рота або від рівня гігієни порожнини рота, ви все рівно діагностику фісур, обстеження фісур, відносини фісур до того чи іншого виду або типу ви проводите тільки після ретельного очищення поверхні емалі від будь-яких назовних нашарувань. Після детального обстеження поверхні, після того, як ви прийняли остаточне рішення про необхідність і доцільність герметизації, значить, вам потрібно знати, що є спеціальний клас пломбувальних матеріалів, які можна використовувати і треба використовувати для герметизації. Вони так і називаються дентальні герметики. Звичайним пломбувальним матеріалом герметизація не проводиться, тому що спеціально для цього були розроблені матеріали, вони прості у використанні, вони мають низку необхідних якостей і властивостей саме для проведення герметизації, тому не треба видумувати велосипед, його вже придумали, треба просто ним користуватись. Значить, дентальні герметики можуть бути саме тверді, чи і фотополімерні. Знову ж таки, фотополімерні герметики, вони виходять на перший план, вони займають перше місце за поширеністю використання в стоматологічній практиці. Але саме твердіючі герметики, вони, в принципі, теж існують. Вони більш, скажімо так, трудозатратні при проведенні герметизації. Але все ж таки вони трішки дешевші, ніж фотополімерні. Ну і, в принципі, якщо ми говорили про те, що програми профілактики і профілактичні заходи повинні бути економічно доступні, а герметизація фісур, вона відноситься до заходів профілактики в рамках програми профілактики серед населення, то саме твердіючі герметики теж ніхто не списує з рахунку, тому що їх теж використовують з урахуванням того, що існують і соціальні програми профілактичні, знову ж таки, для того, щоб забезпечити всіми необхідними профілактичними маніпуляціями і заходами і ту категорію населення, яка відноситься до соціально незахищених, скажімо так, контингентів. Так, щодо фотополімерних герметиків, які все ж таки використовуються широко, вони є ненаповненими і наповненими.
Тобто не наповнені герметики, їх ще називають прозорими герметиками. Вони характеризуються більшою текучістю, або води більш рідкі. І вміст наповнювачу коливається від 10 до 15%. Тобто наповнювача дуже-дуже мало. За рахунок цього герметик має такі властивості підвищеної текучості. От, і він є прозорим. Наповнені герметики, вміст наповнювача коливається від 15 до 45%. Вони теж володіють певною текучістю, достатньою для того, щоб провести герметизацію. І вони, проте вони є непрозорими. Значить, одразу скажу, що ненаповнені герметики використовуються частіше. Тобто цей ненаповнений герметик – це найсучасніший вид герметику. Знову ж таки, чому ми зараз з вами, ну, ладно, одразу давайте, щоб не повертатися до цього вже. Значить, чому ненаповнені герметики використовуються частіше і вони вважаються найефективнішими в герметизації? Ну, по-перше, я вам вже говорила, що наповнення герметика, ну, в принципі, герметик – це той самий композитний матеріал, фотополімерний, але він рідкий, тобто він має так само, як і класичний композитний матеріал, органічну матрицю, неорганічний наповнювач і зв'язуючий компонент силан. Значить, ненаповнені герметики, вони неорганічного наповнювача мають дуже низький відсоток. Тобто є такі, що мають і 10% неорганічного наповнювача, і цього достатньо, більш ніж достатньо. Органічний наповнювач в герметиках представлений найчастіше фторолюмоцеликатним склом, тобто це якраз і буде компонент склоєномерного цементу. Да? Чому немає необхідності в використанні наповнених герметиків, в яких вміст неорганічного наповнювача вищий? Тому що я вам вже сказала, що ремінералізація, якщо ми говоримо про таку властивість герметиків, як ремінералізуюча дія, то це тільки поверхнева дія, виключно поверхнева. Тобто із герметику, так як він має гідрофільних властивостей, герметик гідрофобний, да, тому що він складається з акрилу, у нього органічна частина або органічна матриця, як його композитного матеріалу класичного, представлена акриловими мономерами. Це гідрофобні мономери, які не розчиняються в рідині, і відповідно ніякого надходження в емаль не може бути з герметику ніяких неорганічних компонентів. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Якщо ми говоримо про ремінералізуючі дії, то це не вглиб фіцтури, це виключно поверхнева, ну, можна сказати, трішки вища концентрація неорганічних речовин, аніж в зоні емалевих просторів або міжпризмових просторів. І чому прозорий герметик є кращим? Тому що ви можете дослідити стан фісури після герметизації без зняття герметику. Це раз, це дуже актуально, тому що, знову ж таки, повертаємось до того, що герметизація фісур – це не панацея, і це не відсоткова гарантія того, що під герметиком не виникне демінералізація або карієс. Тому після герметизації фісур показані певна кількість відвідувань для того, щоб клінічно відстежувати стан фісури в динаміці. І у разі, якщо під герметиком виникає видима демінералізація, звичайно, герметик знімається, і тоді вже на зміну йому приходять вже інші профілактичні, ремінералізуючі, наприклад, маніпуляції, або навіть вже лікування. Тому якщо герметик прозорий, лікар може візуально дослідити і поверхню герметика,
наскільки вона збережена і наскільки герметична вона прилягає до поверхні фісури, і дослідити безпосередньо стан фісури. Ну і, звичайно, ненаповнені герметики, ну, теж можна використовувати, але у цьому випадку ви можете при відвідуванні пацієнта побачити тільки стан герметика, його поверхню, його цілісність. Ну і, звичайно, не можете побачити стан фісури. Тому перевага все ж таки віддається ненаповненим герметикам або прозорим. Ну і основні вимоги до герметики в такій загальній, до будь-яких герметиків, в принципі, і самотвердіючих, і фотополімерних. Чому використовуються самотвердіючі герметики, ще я вам вже пояснила. Значить, вимоги – це стійка адгезія до тканин зуба у вологому середовищі. Значить, а стійка адгезія у вологому середовищі може бути виключно за однієї умови, якщо герметик гідрофобний. Це знову ж таки щодо ремінералізуючої дії, якої насправді як такої немає. Значить, висока опірність до тиску і стирання, тому що герметик накладається на жувальну поверхню, ну, в принципі, висока опірність до тиску і стирання необхідна герметику, якщо він накладається на зуби, наприклад, якщо є аномалії прикусу. Тому що в нормі якраз зона фістури, вона не є функціонально активною, і тиск якраз в цій зоні буде мінімальний. А якщо є аномалії прикусу, якщо порушена, скажімо так, оклюзія, от, то, звичайно, тоді і на зону жувальну, на зону фістури приходиться жувальне навантаження, і в цьому випадку повинна бути висока опірність до тиску. Значить, затвердіння при кімнатній температурі у вологому середовищі швидке або протягом 2-3 хвилин, знову ж таки, це вимога відноситься до самотвердіючих герметиків, прозорість або стабільність кольору і неможливість зміни кольору тканин зуба. Це теж, зверніть увагу, це обов'язкова вимога, тому що герметик не повинен ніяким чином впливати на колір зуба, тому що герметизація – це не пломбування. От. І технологічність для застосування. Тобто технологічність – це швидке, просте застосування, яке в першу чергу не є трудозатратним для лікаря і не потребує від пацієнта багато часу. Тому що герметизація фісур, якщо ми говоримо про перші моляри постійні, вона проводиться взагалі в дитячому віці, в середньому 6-7 років, вона може проводитися і в 5, і в 5,5 років, а це маленька дитина, ми з вами говорили про особливості фізіологічні і психічні для дітей, і тому технологічність для застосування герметиків вона повинна бути, і це одна з основних вимог. Значить, для вибору методики герметизації фісури краще розрізняти її за доступністю для візуального огляду і можливості нанесення герметичного матеріалу без порожнеч по всій поверхні фісури, а не по глибині і формі. Тому фісури, знову ж таки, оця така маніфестна фотографія, розділяють на відкриті, доступні для візуального огляду, і закриті, де візуально неможливо визначити наявність карієсу. Від виду фісур і обирають методику герметизації. Значить, методика герметизації поділяється на два види. Перша методика – це неінвазивна герметизація, ще її називають простою герметизацією. Друга методика – це інвазивна герметизація, яка проводиться за умов додаткового розширення фісур. Значить, додаткове розширення фісур, я думаю, зрозуміло, повертаюсь до попереднього слайду, я думаю, зрозуміло, в яких випадках повинно проводитись. У випадку, якщо фісура глибока,
якщо в неї вузьке гирло, якщо немає візуалізації дна чіткого і якщо немає прямого переходу стінок фісури в дно фісури, тоді потрібно додаткове розширення. Тобто оцю зону, да, яка нависає від гирла до дна, оцю зону зішліфовують і роблять фісуру доступною для візуалізації. В першу чергу роблять дно фісури доступним для візуалізації і, звичайно, доступним для проведення протоколу методики герметизації і для доступу герметика. Значить, методика герметизації відкритої фісури складається з наступних чотирьох етапів. Перший етап – це ретельне очищення стінок і дна фісури від видалення м'якого зубного нальоту залишків їжі. Значить, проводиться за допомогою циркулярних щіток і спеціальних засобів, що не містять фторідні і допомагають видалити зубний наліт. Ну, знову ж таки, очищення проводиться і перед діагностикою стану фісури, і безпосередньо перед герметизацією, якщо ви визначили доцільність цієї процедури. Значить, якщо прорізування зубів пройшло близько року або більш, в просторі фісури накопичується велика кількість щільного фіксованого зубного нальоту, який не видаляється циркулярною щіткою. Тому для цієї мети підходить іскострумний апарат, а при його відсутності дрібнодисперсний алмазний бор. Очищені поверхні повинні бути добре промиті від пасти і сторонніх часточок. І все це дозволяє переконатися у відсутності каріозного ураження. Це ще додатково фіксований щільний нальот. Якщо він мається і ви почули про бор алмазний, то ви пам'ятаєте, що є алмазні бори, які відносяться до фінішних борів, вони дрібнодисперсні і ніякої шкоди для емалі вони не призведуть. Тому можете не хвилюватися, що ви знімете частину емалі навіть при очищенні її поверхні. Цього не відбувається, тому що такий бор якраз зніме наліт, хоч він не фіксований, але він достатньо м'який. Ну і, звичайно, поверхня емалі, вона у будь-якому разі буде щільнішою і твердішою, аніж щільний наліт, тому ніякої шкоди емалі ви не завдасте. Значить, наступний етап після ретельного очищення, після повної візуалізації поверхні фісури, і якщо треба ще й додаткової діагностики стану фісури на предмет ступені демінералізації, значить, якщо ви знову ж таки вирішили проводити герметизацію, то необхідна кислотна підготовка емалі за допомогою спеціального травильного гелю або протравка емалі. На слайді ви можете побачити, як вона проводиться. Да, тобто зона на зону фісури наноситься, на всі заглиблення наноситься гель травильний. Значить, цей етап проводиться для збільшення площі поверхні емалі за рахунок посилення її пористості. Кислотний вплив не повинен тривати більше 10-15 секунд. Потім оброблена поверхня промивається водою протягом 30 секунд і висушується. Не менше 30 секунд треба промивати поверхню водою. Зуб ізолюють від слини за допомогою ватних валиків або за допомогою кофердаму. Ну, в принципі, якщо ми говоримо про герметизацію фісур у дитини там 10-11 років, наприклад, або у дитини там 12-14 років, то краще все ж таки використовувати саме кофердам для проведення герметизації. Так, наступне. Після протравки емалі
в фісурах, в зоні фісур наносять герметичний матеріал. Значить, герметик наносять на висушену емаль і розподіляють тонким шаром по всій поверхні фісури без пустот, повторюючи копію фісури. Ну, значить, у разі, якщо ви використовуєте, як на верхній, наприклад, фотографії, непрозорий герметик, фотополімерний, але наповнений, то його, як ви можете побачити, наносять за допомогою спеціальної насадки, канюлі з тонкою такою голкою, з тупим, з тупою робочою частиною або з тупим кінцем. От. І після нанесення ще раз або цією самою канюлею, або за допомогою стоматологічного зонду, проводять, повторюючи малюнок всіх фісур, всіх заглиблень для того, щоб уникнути формування кульок повітря. Тому що якщо залишаться кульки повітряні в товщі герметику, то герметизація не пройде повноцінно. В цих зонах герметик буде швидко руйнуватись, тому що він буде порести. Ну і, звичайно, це буде зруйнований герметик з пористою поверхнею, буде виступати додатковим ретенційним пунктом для зубного нальоту. Ну і, звичайно, в цьому місці при пористій поверхні шероховатій герметика буде ще й порушуватися очищення. Тобто в цьому випадку герметик буде слугувати не профілактичним заходом для запобігання виникнення карієсу, а навпаки, буде посилювати фіксацію зубного нальоту. Тому дуже важливо розуміти, що треба в товщі герметика після його нанесення до поліморизації позбавитися від саме оцих от повітряних кульок. Якщо ви звернете увагу на нижній малюнок, то це варіант нанесення прозорого герметику. Його можна наносити за допомогою спеціальної кісточки. От, ну і в цьому випадку можна зондом не проводити по малюнку фісур, от, тому що прозорий герметик він більш текучий, і кісточка буде якраз заносити без формування повітряних кульок герметик на поверхню фісур. Тобто, і все рівно головне, щоб ніяких повітряних кульок не було. Після нанесення герметику, після знешкодження, скажімо так, у цих от пор повітряних або бульбашок, от, зондом, ну, як я вже сказала, видаляють оці надлишки матеріалу і повітряні бульбашки. І після цього, да, можна, якщо цей герметик не самотвердіючий, то після 15 секунд, особливо це актуально для наповненого герметика, тобто непрозорого, роблять таку паузу, матеріал розподіляється по фісурі, зачекає в усі заглиблення вже краще, і проводять полімеризацію герметику протягом 20 секунд, цього більш ніж достатньо. Значить, після полімеризації, ой, зараз одну хвилинку, слайд щось не змінюється, після полімеризації, о, обов'язково заключним етапом герметизації є коригування оклюзійних контактів. Лікар бере оклюзійний папір і після затвердіння світлового необхідно перевірити оклюзійні суперконтакти. Це потрібно для того, щоб цілісність герметика була збережена після
його нанесення після того, як пацієнт почне пережовувати їжу. Ну, буває таке, взагалі-то герметик після нанесення ніяких оклюзійних суперконтактів або передчасних контактів не викликає, тому що він наноситься в зону фісури і в зону заглиблень природних, скажімо так. І я вам вже казала, що це не функціональна зона жувальної поверхні. А якщо все ж таки герметик був нанесений надлишковою кількістю, і стоматолог охопив ще і зони скатів бугрів або гребню горбка, то в цьому випадку це вже функціональні зони, на них приходяться оклюзійні контакти. І якщо герметик нанесено на ці оклюзійні зони, то будуть виникати так звані передчасні контакти, які, звичайно, будуть, по-перше, заважати пацієнту при положенні оклюзії, при змиканні зубних рядів, звичайно, якщо у зуба, на якому була проведена герметизація, були є антагоніст. От. І це буде призводити до сколу або руйнуванню герметику. Тому, знову ж таки, обов'язково треба пам'ятати про коригування або корекцію оклюзійних контактів після нанесення герметику. Ну і заключний етап – це проведення аплікації ремінімалізуючими розчинами або гелем всіх зубів, в тому числі і тих, що зазнали процедури герметизації. Знову ж таки, ми повертаємося до показань до герметизації і пам'ятаємо про те, що показанням є, одним з показань є герметизація фісур при наявності множинного карієса або при високій інтенсивності карієсу, іншими словами. Значить, герметизація закритої фісури, це ми з вами поговорили про неінвазивну герметизацію, коли не потребує ніякого препарування фісури, ніякого додаткового розширення. Значить, інвазивна герметизація – це більш складна стоматологічна процедура. От. Вона відрізняється від вище описаної методики за рахунок того, що додається ще один етап – це розкриття фісури. Значить, розкриття фісури складається з розширення входу в фісуру за допомогою алмазного фісурного бору. Це забезпечує повну доступність для візуального огляду і подальшого проведення вище зазначених етапів. Ну і часто на практиці після видалення щільного фіксованого зубного нальоту, після розкриття фісури діагностуються початкові прояви каріозного процесу, і в цьому випадку у будь-якому разі, значить, необхідно виконати інвазивну герметизацію фісури. Тобто, якщо ви діагностували демінералізацію початкову, то це вже показання до проведення інвазивної герметизації фісур або герметизації з препаруванням. Значить, етапи інвазивної герметизації. Знову ж таки, очищення оклюзійної поверхні зуба, стінок і дна фісури. Очищення – це обов'язковий необхідний етап при проведенні будь-якої герметизації, будь-якої методики, вибачте, герметизації. Значить, розкриття фісури і розширення входу в фісуру проводиться за допомогою тонкого фісурного або голкоподібного бору алмазного. Значить, оці бори найчастіше використовуємо, і у вас на слайді представлений, от окремо він на фотографії показаний. Ну і ось голкоподібної форми алмазні бори нижче на фотографії, тобто це ті бори, які необхідно обрати для проведення саме інвазивної герметизації на етапі препарування фісури. Значить, якщо виявляється, що карієс після розкриття фісури, якщо виявляється, що карієс обмежений зоною емалі, то основа порожнини і вся фісура протравлюється протягом 15 секунд.
Значить, далі зуб промивається водою протягом 30 секунд і висушується. При незадовільних результатах травлення або попадання слини процедуру протравлювання слід повторити. Тому що при герметизації інвазивній, значить, не проводиться класичне препарування задля того, щоб матеріал фіксувався за рахунок форми порожнини. А таке проводиться таке лайт-версія препарування, можна сказати, для того тільки, щоб розкрити фісуру. Тому дуже важливий момент або етап – це етап протравки емалі, тому що виключно за рахунок протравлення поверхні емалі герметик може триматися в фісурі. І тому його треба повторити при незадовільних результатах травлення. Значить, далі у порожнині розміщується відповідний композит для бічних зубів, створюється контур, і при цьому відбувається полімеризація протягом 60 секунд. В порівнянні з неінвазивною герметизацією, полімеризації достатньо 20-секундної. Значить, композитна пломба і вся фістура покривається герметиком, перевіряється оклюзія, коригуються оклюзійні контакти. Значить, при наявності порожнинних каріозних уражень, які мають невеликий діаметр, не більше однієї третини відстані між щічними, язичними, піднебінними горбками, застосовується герметизація з фісури з прокладкою. В якості прокладки використовується склоіономерний цемент. Ну, отут от на даному слайді, на даній фотографії показано, да, що це вже фісурний карієс має місце. І за всіх етапів, от вже ви бачите, що відбувається препарування фісури. От, і якщо ми говоримо вже про препарування, і якщо пошкодження досягає дентину, то, в принципі, оця от прокладка з склоєномерного цементу необхідна. Значить, знову ж таки, етапи – це препарування алмазним бором, значить, пошкодження досягає дентину, але не поширюється в латеральному напрямку, порожнина лежить поза зоною оклюзійних контактів. В цьому випадку така порожнина заповнюється склоєономерним цементом, додається час для затвердження склоєономерного цементу. Тому що підклад, це склоєономерні цементи, які використовуються для прокладок, вони все ж таки хімічного твердження. Значить, потім протягом 30 секунд зуб промивається водою, висушується, нанесення герметика на склоєномерний цемент і всю фісуру з подальшою полімеризацією відбувається після цього. Знову ж таки проводиться перевірка оклюзійних супраконтактів. Передчасні контакти, що заважають, видаляються, ну і все закінчується знову ж таки ремінералізуючою терапією. Ремінералізуюча терапія, як проводиться і які препарати наносяться, вже було сказано при неінвазивній, при тому, коли розказувала методику неінвазивної герметизації. Тобто основна відмінність інвазивної і неінвазивної герметизації заключається в етапі розкриття фісур або препарування фісур. Ще можна сказати, що неінвазивна герметизація проводиться без порушення цілісності фісур, без їх препарування. Інвазивна герметизація навпаки завжди проводиться з розкриттям фісури або з її препаруванням. Значить, якщо при розкритті фісури виявляється карієс, який вже вразив дентин, латеральне його розташування веде до того, що краї пломби будуть знаходитися в зоні оклюзійних контактів ділянки,
що знаходяться поза порожниною і не розкриваються, а тільки запечатуються. Значить, основа порожнини покривається склоєномерним цементом. Знову ж таки, стінки порожнини протравлюються протягом 15 секунд. Промиваннями, оцінкою якості протравлення. Відповідний композит для бічних зубів розміщується в порожнині, створюється форма контуру, проводиться полімеризація композитного матеріалу, герметик наноситься на композит і всю фісуру, знову ж таки перевіряється оклюзія. Тобто інвазивна герметизація, вона вже містить елементи і пломбування каріозної порожнини у разі, якщо при розкритті фісури було знайдено або діагностовано демінералізацію і стінок фісури, і якщо демінералізація сягнула вже дентина. Значить, фактори для забезпечення успішного застосування герметика представлені у вас на слайді. Значить, по-перше, це адекватна кислотна обробка емалі або адекватне якісне протравлення емалі. Ретельне подальше змивання кислоти – це обов'язкова умова для того, щоб з урахуванням того, що мінералізація фісури зупиняється на певному етапі, на моменті наносення герметику, тому що фісура ізолюється від ротової рідини, яка є джерелом мінералізації. Якщо залишити якусь концентрацію кислоти на поверхні емалі, то ви розумієте, що герметизація в цьому випадку буде набувати характер демінералізуючий. Тобто запечатування фісури, якщо не ретельно змити кислоту після протравлювання, воно буде створювати умови для, ну ця герметизація мається на увазі фісури, буде створювати умови для подальшої демінералізації без можливості надходження неорганічних компонентів з ротової рідини. Тому це дуже важливий момент. І третє – це збереження підготовленої емалі до нанесення герметика сухою і незмоченою слиною. Знову ж таки, тому що герметики, вони всі гідрофобні, да, і вони не можуть мати ад'гезію до вологої поверхні. От. І ще один такий момент, якщо ви використовуєте світло твердіючий або фотополімерний герметик, повинна бути обрана адекватна інтенсивність і проникнення світла для повної полімеризації. Оця от кількість секунд світлового впливу завжди зазначена безпосередньо на упаковці з герметиком фотополімерним, який ви безпосередньо оберете і будете використовувати для проведення герметизації. Значить, в чому ж все ж таки перевага світлотвердіючих герметиків? Вона полягає в тому, що поверхню зуба при роботі з ними необхідно отримувати сухою протягом декількох секунд. В той час, як за технологією застосування хімічно-твердіючих герметиків, то це необхідно не менше 3 хвилин, що створює додаткові труднощі для лікаря та для дітей. Ну, в принципі, те, про що ми говорили. Ефективність методу герметизації фісур залежить від цілого ряду чинників. Перш за все, від якості герметика, від методики виконання герметизації, тобто від дотримання протоколу герметизації фісур, і від часу, що пройшов з моменту прирізування зубів до запечатування фісур. Значить, ефективність герметизації – це не показання. Прошу не плутати ці два різних поняття. Ефективність герметизації залежить від вище перерахованих факторів в випадку, коли герметизація доцільна і необхідна. Так, значить, і на останок. Контроль за встановленням герметика здійснюється в такі терміни. І це обов'язково, тому що після герметизації фісур повинен стоматолог слідкувати обов'язково за станом герметика
і у разі, якщо герметик прозорий і за станом фісури, значить через тиждень після проведення герметизації фісури, через місяць, через 6 місяців або півроку і через рік. Оце обов'язкові відвідування пацієнтом, в якому було проведено герметизацію фісур, стоматолога. Тобто, будь ласка, ще 4 рази за рік пацієнт, якому було проведено герметизацію, повинен обов'язково відвідати стоматолога. Тому ще раз я вам наостанок скажу, що герметизація фісур, наряду з тим, що це найчастіше використовуємий метод екзогенної профілактики карієсу, це не панацея, це не 100% гарантія відсутності карієсу, і це повинна бути обґрунтована в першу чергу для лікаря маніпуляція. Хоча, якщо герметизація фісур проведена за показаннями, якщо вона проведена з дотриманням всіх правил і протоколу герметизації, хоч інвазивної, хоч неінвазивної, така процедура профілактична дає дуже гарні результати, от, дуже високі результати саме у інтенсивності, у зниженні інтенсивності карієсу у конкретного пацієнта. На сьогодні лекція наша закінчена. Якщо у вас немає питань, до побачення. Дякую, на все добре. Побачення. До побачення. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. До побачення. До побачення. На все добре.